стара проводка, яка не давала спокою. Мешканці будинку номер 80 по вулиці Набережна Перемоги звернулися на гарячу лінію через проблему з електрикою. Вже багато років в цій проводці. Стара проводка завжди стрьомна, страшна, тому що в будь-який момент може пожар бути. Звернулися, зібрали підписи, обратилася головна, і ось приїхали, роблять, хлопці гарні. Окрім електрики, ще замінили підвальну розводку каналізації. Виконані вже комунікації, ремонт, заміна підвальної розводки каналізації, водопостачання. На даний період йде заміна електропостачання, тобто заміна кабелю живлення на квартири, з заміною водних автоматів і заміна проводки і світильників на сходовій клітині. Наступна локація, де теж кипить робота – ОСББ «Інженерна-1». Тут завдяки програмі співфінансування оновлюють дах. Дом 56-го року, я думаю, що вона за цей період часу цілком і не змінялась. Там спеціальний якийсь шифер, його складно знайти, проєкти мільйонні, ОСББ самостійно, кришу важко поміняти. Тобто все, що ми можемо робити за свої гроші, ми робимо. А от стільки грошей на кришу нам зібрати важко. Програма співфінансування передбачає, що мешканці сплачують лише 25% вартості робіт. Інші 75% сплачують з міського бюджету. В сумі робота обійшлася в 400 тисяч, з яких 25% саме з 100 тисяч заплатили об'єднання. І вони цю суму мають профінансувати до здебільшого проведення робіт. За ці кошти закупляються матеріали, проводяться роботи. І вже після прийомки всього оплачується частина від міської ради. Планують замінити 210 квадратних метрів покрівлі. Роботи завершать до наступного понеділка.